Світлове шоу, пінна вечірка та ніч кіно. У Хмельницькому пройде Майфест. Зелений фестиваль мав би відбутися ще в кінці червня, втім через карантинні обмеження його перенесли на 12 серпня – Міжнародний день молоді. Він буде нетиповий. Програма також коригувалася під карантинні умови. Локація буде трішки змінена і менша. Значно менша, ніж попередні роки. І з основного в нас не буде головної сцени в прямому її розумінні. Традиційно Майфест вируватиме на території міського пляжу. Вміститься в один день та об'єднає до десятка локацій. Єдине, що на відміну від минулого року, вони будуть віддалені одна від одної, а сам фестиваль пройде у масках. Будуть розваги, буде блок літератури, буде блок гумору, а конкретно стендап. Ось буде такий мотиваційно-розважальний комплекс, це алея розвитку, там будуть представлені різні громадські організації. Серед останніх – екоактивісти. На молодіжному фестивалі вони навчатимуть містян сортувати сміття. Ми хочемо пропагувати, що екологія в плані гри, де залучати дітей, також їх мам, готувати з таких речей, які, можливо, вже не потрібні, давати їм друге життя, можливо, робити коробки, робити якісь упаковки для подарунків. Смачна локація на фестивалі також буде. Містян частуватимуть смаженим м'ясом, овочами та холодними напоями. Єдине, придбати їжу можна буде з дотриманням соціальної дистанції. Будуть працювати також фудкорти, тобто фестивальна атмосфера, вона насправді буде відчутна, але цьогоріч просто треба буде постояти в черзі довше і трішки далі, ніж зазвичай. Фудкорти працюватимуть з відкриттям фестивалю, тобто з 14-ї. О цій же годині розпочинає роботу дитяча локація. У цьому блоці найцікавішими стануть перегони малюків. Родзинкою дитячої локації будуть бебі-перегони, яким цього року 10 років. Ми думали їх зробити більш масштабними, на жаль. Карантин ніс свої якісь корективи. Вже ближче до вечора запрацює спортивна зона, пляжний волейбол та регбі, якщо дозволить погода, настільний теніс. Разом зі спортивним блоком розпочне роботу і стендап-платформа. Буде весело, я вважаю, тому що ну не тільки ж музику слухати, там і голосно, і бамка, і голова може в когось болить. А ми будемо тихо, у нас мікрофони не самі якісні, так що у нас буде тихо, нормально, от приходьте до нас. На сам вечір для хмельничан влаштують світлове шоу. І відбудеться воно не на пляжі. Родзинкою фестивалю стане острів кохання на Південному Бузі. Його задіють замість головної сцени. Ця локація обралася тому, що дуже великий охват, тобто буде далеко чути, далеко видно. І з пляжу, і з парку, і з набережної, і де вам буде зручно, на катамарани резервуйте зарані, бо думаю, що це буде актуально в середу. А ще це унеможливить масове скупчення людей. Раніше відпочивальники юрбилися поблизу головної сцени, а на фесті 2020 її не буде. Концертною локацією стане острів кохання. Я запрошую усіх приходити на Майфест, тому що це унікальний досвід, такого, що в Хмельницькому не було. Це фест, який буде проходити на острові. Повторюю, це фест, який буде проходити на острові. Отож, 12 серпня у Міжнародний день молоді у Хмельницькому пройде Майфест. Початок о 14-й годині. Вхід вільний. Єдине, з собою потрібно мати маски та гарний настрій. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.